Де Рома? Хто-небудь бачив Рому? Have you seen Roma? No, I haven't. Roma, де ти був? Тут, що ти хочеш? Я тебе шукав довго. Я дуже радий, але що ти від мене хочеш? Давай знімемо відео. Та не буде нічого знімати, не бачиш, мене вже має. Давай ще один раз. А, гаразд, гаразд, дістав. Тож, як ви вже здогадалися, ви дивитеся YouTube-канал BBC Україна. Я та мої колеги, як і завжди, цього тижня самовіддано працювали і підготували дуже багато красивих відео. Чому би не пригадати деякі з них? Цей дивак спробував вихопити олімпійський смолоскип у бразильському штаті Сан-Паулу. Звісно, це погано для нього скінчилося. Історична мить для науки і людства. Solar Impulse 2 завершив першу навколосвітню подорож на сонячній енергії. Хресний хід вулицями Києва. Як це було? 800 кілограмів кокаїну. Просто так ніхто не скидав би в океан. Хіба що, коли наближаються військово-морські сили Мексики. Дитинча кіта заплуталися у сітях неподалік узбережжя Перу. На поміч прибули рибалки. І китайські, так-так, цього разу не британські, а китайські вчені стверджують, що це найглибша у світі підводна яма. Ну ось і все цього разу. Бажаємо вам гарних вихідних, приємних відпусток. Ну а якщо ви хочете зробити приємне нам, підписуйтеся на наш канал.